Вітаю вас, це Вікторія Сотник, інформаційний вечір Львів. І сьогодні будемо говорити про конституційні парадокси. Одноіменна сторінка з'явилась у мережі Facebook, соціальній мережі. Її веде доктор права Олександр Марусяк. Сьогодні він у нас у студії. І, власне, вітаю, по-перше. Вітаю вас. Сьогодні будемо розмірковувати, що ж у нашій конституції не так чи так, чому ж виникають ці конституційні парадокси і чим вони небезпечні. Отже, що ж вас змусило таку сторінку створити? Дійсно, так багато цих парадоксів? Так, дякую вам за запитання. Дійсно, питання конституційного права в нас, як і в будь-якій державі, є суто політичним. І без парадоксів там в жодному разі не обійтися. Ну, нашу конституцію постійно, якби, кажуть, що вона майже досконала, вона прекрасно написана. Що ж з нею не так, якщо виникають ці конституційні парадокси? Я погоджуюся. З юридичної форми, дійсно, наша конституція є досить передовою, або, правильніше кажучи, була передовою в 90-ті роки, але, зважаючи на наш рівень політичної культури та розвитку взагалі політичної системи в Україні, ми бачимо, що будь-який документ, навіть нібито досконалий, може стати легко предметом політичних маніпуляцій та заручником політичних процесів. Тобто тут справа не в Конституції, а в культурі наших політиків? Я б сказав би це в основному, оскільки будь-яка конституція, навіть не надто досконала, може бути дотримана в разі потреби. Але в зв'язку з певним специфічним предметом її регулювання і процедурою її прийняття, вона була прийнята протягом однієї доби і на швидку руч, помилки все-таки в ній трапляються. Часто, можливо, навіть неумисно депутати, які її приймали, її тоді внесли. Часто через те, що депутати керувалися ще старою радянською правовою культурою, якщо її так можна назвати, при прийнятті основного закону. Ну, зараз ми маємо нову таку ситуацію, так би мовити, оцю парламентську математику, де ми маємо монобільшість, ну, вже скоро-скоро запрацює свіжий парламент, обраний, і багато експертів очікують, що, власне, ця монобільшість візьметься за зміни в Конституції. Наскільки це буде реально зробити її? Так, ну, на даний момент, відповідно до результатів ЦВК, партія «Слуга народу» володіє 254 мандатами. Крім того, в нас є ще трохи більше 40 мандатів, які які займають депутати-самовисуванці. І ми не знаємо, до якої фракції вони конкретно приєднаються. Для того, щоб змінити Конституцію України, необхідно 300 голосів, тобто 2/3 від загального складу Верховної Ради України. От, але оскільки всі розділи, крім 1, 3 і 13, спочатку змінюються тільки простою більшістю, тобто 226 голосів, а уже на наступній сесії необхідно 300 голосів, можливо бути, що Конституцію відразу візьмуть якби в обхід її зміни. На вашу думку, які статті от зараз розглядаються до змін? У нас дуже багато зараз звучить дискусій стосовно адміністративно-територіального устрою. От та реформа Порошенка, яка так і зависла в повітрі, тобто вона була перший раз схвалена 226 голосів, а другий раз не проголосована в 2016 році. Зараз, можливо, візьмуться за цю децентралізацію. Візьмуться, що ви маєте на увазі? В плані повністю можуть переглянути весь адміністративно-територіальний устрій. До цього, в принципі, в нас є якби вже і багато міжнародних програм, які фінансуються донорами. От, але важко щось прогнозувати, оскільки поки що жодних нема законопроєктів, які можна ознайомитись і оцінити ту реформу. На вашу думку, чому візьмуться саме за цю реформу? Це пов'язано, одразу забігаю наперед, це пов'язано із місцевими виборами? Воно може бути пов'язане з місцевими виборами. Просто в нас є проблема, що відповідно до Конституції в нас має бути закон про адміністративно-територіальний устрій. Його до цього дня немає. Тому що може нова влада в ньому написати, ми нічого ніхто не знає. Ну, якщо ми бачимо схильність нової влади до того, аби всю владу під себе і її зорганізувати в одних руках, якщо відходити від цього, які можуть бути зміни? Тобто від децентралізації перейти в централізацію чи як? Ну, я вважаю, що будь-яке об'єднання декількох районів в один – це вже є такою латентною централізацією, але тут основне питання повноважень. Наскільки буде здійснено перерозподіл між центральною владою і місцевою? Який статус буде місцевих адміністрацій? Чи їх взагалі залишать? Чи буде введений інститут префектів? Якщо буде введений, що вони будуть робити? І так далі. Але крім адміністративно-територіального устрою, є ще інше питання місцевого самоврядування.
самоврядування. І там теж можливі певні зміни. Наприклад, чи новий закон про місцеве самоврядування, чи там, я не знаю, наприклад, муніципальний кодекс. Оскільки тільки ці зміни можуть виправдати дострокові місцеві вибори. Бо просто так їх немає сенсу робити, це ж логічно. Ну, на вашу думку, чи є такі моменти в Конституції діючі, які можливо використати для того, аби достроково зробити місцеві вибори? Ну, на даний момент в Конституції немає таких, скажімо, місць, які можна використати на цю користь. Хіба що кажу, якщо буде абсолютно наново прийнятий якийсь закон про адміністративно-територіальний устрій, буде перекреслена карта України, там навіть області, наприклад, якраз щоб змінити кількість областей чи їх перейменувати, необхідно змінювати Конституцію. Ну, ми вже зрозуміли, що Конституцію будуть змінювати. В Зе-команді було висловлювання, що Конституція – це не є Біблія, будуть змінювати. І розуміємо, що будуть змінювати під себе. Цікаво, які статті торкнуться змін, що вигідно зараз. Ми зрозуміли, що децентралізація, що ще можливо, на вашу думку? Ну, можливо, буде зміна виконавчої влади, тобто або прописані якісь інші органи, чи не знаю, чи... Новий статус президента України. Важко щось прогнозувати на даний момент. У нас, до речі, до сьогодні немає закону про президента, в тому числі теж. А він теж мав би бути. Ну, з'явиться, напевно. Той закон, який, законопроект, який лежить зараз у президента, власне, щодо імпічменту, який він не повертає. Це який не підписує. Не підписує, не повертає, не висловлює свої думки стосовно цього. Це порушення Конституції? Так, це порушення Конституції. Але в Конституції просто те речення, яке регулює це питання, воно якби недосказане. Там просто сказано, що якщо президент протягом 15 днів не підписав і не повернув законопроект, він вважається підписаний і має бути опублікований. Крапка. Ким? Тобто, хто може заставити президента? Тобто, просто юридична конструкція, вона не надто, скажімо, логічна. Звісно, якби була інша права культура, президент може просто зазвичай би, ну, старався би не виходити за ці рамки. Але в такому випадку от у нас є цей вже закон, є виборчий кодекс, який так само вже давним-давно не підписаний, і ніхто нічого не може зробити. Ну, будуть робити. Хочуть перевести вибори, власне, у площину, інтернет-площину, цифрові вибори зробити. До речі, що ви думаєте про це, волевиявлення громадян? Це теж мають бути якісь зміни в Конституцію? Стосовно цифрових виборів, це більше вже питання, перше, нацбезпеки, я вважаю, бо навіть кібербезпеки, а по-друге, ну, певні елементи цифрової демократії, вони дійсно є можливими в європейських країнах, але тут основне питання фінансування, наскільки воно можливо взагалі. Ну, найбільше, що турбує людей, власне, не до кінця ми розуміємо зараз, все-таки команда нова, куди вона дивиться, в бік Росії чи в бік Європи, і чи оцей курс, який закріплений в Конституції на євроінтеграцію, чи зможуть його змінити депутати з монобільшості? Ну, я вважаю, що стосовно цих норм ніхто не буде вносити зміни, я думаю, це буде точно. Але фактичний курс України в Євросоюз, він вже насправді не залежить від того, що буде написано в Конституції. Фактично, може бути просто зовсім інша політика. Тобто, що ви маєте на увазі? Ну, просто це норма ідеологічна або декларативна за своїм характером. Її ми не можемо якби в житті перевірити чи застосувати. На жаль, от такими нормами радянське законодавство часто грішило, коли проголошувало багато фантастичних речей, а їх неможливо було на практиці втілити. Тому ці норми залишать, ніхто не буде забирати НАТО чи Євросоюз Конституції, але по факту ми вже самі переконаємось, коли буде новий уряд, яким чином буде нова влада себе поводити. Ну, наскільки я вас зрозуміла, для таких серйозних змін, в тому числі змін в Конституції, тої більшості, яка зараз є, не є достатньо. Правильно. Як будуть розгортатися, на вашу думку, події? Як будуть об'єднуватись, власне, коаліції? Ну, стосовно змін Конституції, то знову таки, якщо для першого голосування в них є ота більшість 226 голосів, то для того, щоб примусити депутатів проголосувати вже на наступній черговій сесії, щоб набрати тих 300 голосів, я думаю, підуть уже якісь політичні дивіденди або обіцянки. Тому що парламент дуже строкатий і надзвичайно важко сказати взагалі,
яка партія може якісь зміни підтримати. Щоб кардинально наново переписати Конституцію, тобто щоб змінити оцей перший, третій чи тринадцятий розділ, або як взагалі вже говориться, нову змінити Конституцію, оце більші будуть проблеми, якщо до цього дійде. Яка роль буде опозиції, от згідно закону, якщо вона буде в такому маленькому складі? Ну, перше, я сподіваюся, що новий парламент нарешті вже приведе в відповідність до Конституції регламент і включить в той регламент окремі статті про коаліцію і про опозицію. Бо раніше вони були, зараз їх нема. Ну, про коаліцію включить, напевно, а про опозицію що би мало бути включено? Ну, колись, до 2010 року, були статті про політичну опозицію, про парламентську, перепрошую, опозицію. Було написано, яким чином визначити та фракція є опозиційною чи ні, і які комітети її в першу чергу віддавати. Ну, там, як правило, це комітет зі свободи слова, там, з дотримання прав людини, от такі. Ну, це важливі комітети, от, але особливо яка... під час інформаційної війни. Просто в нас може бути така ситуація, що буде декілька опозиційних фракцій в парламенті. Наприклад, ну, сама ж та опозиційна платформа «За життя», вона вже по своїй назві себе позиціонує як опозиційна фракція. Важко сказати, наприклад, «Європейська солідарність» буде опозиційною, чи буде все-таки йти на якісь компроміси, діалоги з владою. Партія «Голос» абсолютно так само невідома. Юлія Тимошенко. Як буде розгортатися ситуація, якщо буде дійсно декілька опозицій? Ну, якщо будуть декілька опозицій, але знову-таки їхній статус не буде ніким врегульований. Тобто, якщо влада відмовиться змінювати регламент, то просто це буде, ну, на, я не знаю, як парламентські дебати якісь, тобто якогось юридичного такого, якихось юридичних наслідків не буде. Тобто опозиція буде просто існувати на... Просто буде існувати, як завжди існувала. Наприклад, під час Януковича так само була опозиція, але, ну, владі це не заважало приймати рішення. Просто кажу, ми підійшли до дуже важливого рубежа в нашій історії. У нас вперше одна фракція буде володіти більшістю, яка необхідна для прийняття будь-яких законів. Чим це загрожує, окрім перепису Конституції? Чим це ще загрожує? Ну, я хочу знати, що щоб Конституцію переписати, їм все одно необхідна буде допомога інших фракцій. Так наберуться ж. От. Але ж не так багато людей потрібно. Чим загрожує? Ну, просто тоді команда Зеленського візьме на себе всю відповідальність в Україні. Вже дуже важко буде комусь сказати, що ми не можемо щось зробити, тому що всі важелі впливу тільки в них уже. От у мене дуже моя улюблена частина розпочалась про відповідальність. Яка ж відповідальність може бути за певні дії, які можуть шкоду країні принести? І яку шкоду? Як в законі це прописано якимось чином? Ну, дивіться, це дуже цікаве питання, оскільки в нас немає закону про конституційну правову відповідальність, яка би врегульовувала такі самі. Але всі лякають відповідальність. Так, всі лякають відповідальністю. Дуже буде цікаве питання, чи скасують депутатську недоторканність, або якщо не скасують, чи її обмежать. Тому що це питання теж дуже складне. Наше населення, як правило, за скасування депутатської недоторканності. Але що за цим стоїть? Так, давайте от розберемо. От, але в умовах нашої недосконалої правової системи та відсутності правосуддя, це може бути як додатковий інструмент тиску на самих же депутатів для того, щоб голосувати чи не голосувати за окремі рішення. Тому якщо в депутатів буде якийсь необхідний набір цієї недоторканності, так як в будь-яких європейських країнах, це для них буде набагато краще становище, ніж бути без недоторканності. Але тут, розумієте, взагалі незрозуміла ситуація тоді мені виглядає. Ну, є більшість, якої, в принципі, для дуже важливих рішень недостатньо. Є депутати, які можуть погрожувати зняттям недоторканності. Але якщо вони будуть сипатися, цей картковий будинок буде сипатися постійно, депутати будуть зникати з парламенту, в яких будуть забирати недоторканність, то й більшість буде зменшуватись? Чи як це буде відбувати? Правильно, але парламент, він буде функціональний в разі наявності не менше як 300 депутатів. Тобто для того, щоб Верховна Рада вважалася повноважною, необхідно 2/3. Якщо стане хоча б 299, тоді парламент вже не може функціонувати, не може розглядати і приймати рішення. Якщо, наприклад, по партійному списку депутат йде, наприклад, йде на роботу в уряд,
то наступний за ним попадає парламент. ЦВК його оголошує народним депутатом. Якщо такий депутат переходить з одномандатного округу, тобто той, хто по мажоритарці, то необхідно проводити тоді проміжні вибори в конкретному окрузі. Тобто ситуація буде складна. Але я думаю, будуть все одно і дострокові і проміжні вибори, і наступні в списку. Скільки хто жив уряд, я думаю, те точно піде працювати. Які є такі моменти, які можуть використати для дострокових місцевих виборів? Ну, перше, нам треба законодавство приводити під те, під що вони бажають для тих виборів. Оскільки просто прийняти якусь, я не знаю, постанову і перелічити, достроково припинити повноваження, і всі обласні, всі районні, всі місцеві, сільські, селищні, це величезний документ вийде. Я не думаю, що хтось таке зробить. Воно абсолютно нераціонально. Іншим шляхом можуть піти? Тільки якщо вони змінять адміністративно-територіальний устрій, приймуть якісь нове законодавство про місцеве самоврядування, тільки тоді буде логічно, навіщо ж тоді проводити дострокові вибори. Бо просто, щоб їх провести, це не має жодного сенсу. Тобто, якщо в першу чергу парламент візьметься за закон про децентралізацію, можна одразу розуміти, до чого це йде? Ну так, ну в нас ще так і в 2015-16 році були, коли були об'єднані територіальні громади, то там так само дострокові вибори проводилися. Але просто в одних громадах вони вже були, в інших ще не відбулося. Тому це дуже питання децентралізації, воно ускладнюється тим, що воно процедурно довге, його не можна за один день вирішити. Тому знову таки будемо бачити. Чому, на вашу думку, не повертається законопроект про імпічмент? Ну, чому президент не підписує? Я вважаю, в першу чергу, що він образився, що це не була його редакція, яку він вносив. Тобто це було просто взяти законопроект, який вже там 2 роки лежав у Верховній Раді, його швиденько проголосували. По суті, чи президентський законопроект, чи цей законопроект, процедура імпічменту, вона однакова, що там, що там. Там смисл був просто доврегулювати статус отих тимчасових спеціальних слідчих комісій, які мали би займатися тим імпічментом. Ну і не тільки цих комісій, а інших. Ну, там довга назва того законопроекту. От нам оцього останнього законопроекту не вистачало. Тобто для того, щоб імпічмент міг бути взагалі як факт, необхідно було цей останній закон. І його ще з 2009 року гальмували. Він був колись прийнятий, Ющенко тоді наклав вето, потім визнали неконституційним і так більше до цього питання не поверталися. Що може бути, власне, якщо у разі імпічменту? От буде підписаний цей закон, запрацює. Коли він може запрацювати? Наскільки швидко після ухвалення? І чим це загрожує для держави, в якій президент оголошить імпічмент? Ну, взагалі імпічмент по чині Конституції – це дуже довгий і складний процес. Він був спеціально прописаний так, щоб його… Ну, неможливо виконати? Неможливо, просто щоб ніхто не хотів за то братися. І не забуваємо, що президент в будь-який момент відставку може піти, навіть якщо процедура імпічменту розпочнеться, але до його завершення. Тому він може і не відбутися. Чим загрожує узурпація влади? Основні ризики. У нас же було у 2010 році, коли Янукович шляхом конституційних маніпуляцій якраз узурпував владу в Україні, і ми бачили, до чого це призвело. Бачимо. Тобто, чи воно призведе до повторення диктатури, я все-таки сумніваюся, оскільки громадянське суспільство в нас все-таки значно сильніше. І якщо в 2010 році воно досить спало таким літаргічним сном, то зараз суспільство досить гостро реагує на будь-які, скажімо, негативні явища. Дуже гостро. 73% одразу дає людині, яка не має досвіду. Ми не забуваємо просто, що явка на тих виборах була дуже низька, і тут голосування навіть не було скільки за Зеленського, скільки саме проти Порошенка, тому це вже більш політологічне питання. Але бачимо, що якби вибори відбулися просто за пропорційною системою, так як вони мали бути взагалі відповідно до зміненої конституції, то партія Зеленського не мала би більшість, оскільки би не було мажоритарки. Якраз весь фокус цієї мажоритарки завжди був в тому, щоб докомплектувати раду потрібними депутатами. Ця така модель працювала і в 98-му році, і в 2002-му. Якраз Кучма міг таким чином більшість свою отримувати кожен раз, незалежно від того, як за партії проголосували. Обличчя нові, схеми старі, я все правильно зрозуміла? Оскільки конституційне право у нас все рівно залишається, яким воно було.
Дякую вам. Це був Олександр Марусяк, доктор права. Говорили ми про парадокси нашої Конституції. Доходимо до висновку, чомусь кожен раз після розмови з нашими гостями, що восени буде весело у парламенті. Дякую вам за увагу. Це Вікторія Сотник, інформаційний вечір. Гарного вечора.